Вигане, ви ж знаєте, що я з вами люблю аналізувати західну пресу, повідомлення, які з'являються в західних ЗМІ. От Блумберг, зокрема, куди ж ми дінемося? На жаль, ми залежимо від того, що знає або що думає, що знає їхнє суспільство. Так, і що пише, так, що пише західна преса. У Блумбергу з'явилася стаття про те, що заяви Макрона про можливу відправку іноземних військ в Україну, вони розлютили американських посадовців. І в приватних розмовах ці американські посадовці висловили побоювання, що такий крок може призвести до зіткнення з РФ. Також у цьому матеріалі йдеться про те, там же ж різних посадовців, не називаючи конкретні імена, опитували журналісти. Так от деякі говорили про те, на умовах анонімності, що коментарі Макрона були нерозумними з точки зору оперативної безпеки. Мовляв, кілька країн негласно вже розмістили якийсь контингент в Україні. Ваша реакція. Я в даному разі повністю на боці Макрона. Він своєю заявою, яку я, до речі, вважаю абсолютно непрактичною, не буде тут ніяких іноземних військ, і ніякі контингенти в нас не розміщені, може йти... Тобто Блумберг в цій частині теж маніпулює, коли посилається на ні, ну давайте так, ні, суто формально. Я допускаю, що в нас є маленькі групи саме радників, технарів, розвідників. Ну, юридично це можна називати контингентом. Ми, наприклад, свого часу брали участь в операції НАТО в Афганістані. Тобто в нас там був контингент. Але цей контингент складав 7 осіб. От такого роду контингенти в нас дійсно цілком можуть бути. Але це йдеться саме про кілька офіцерів, відряджених з якимись дуже специфічними задачами і далеко не на фронт. Якщо називати це контингентом, то да, в нас можуть бути контингенти окремих країн НАТО. Але якщо ми говоримо під контингентом, маємо на увазі хоча б один саме бойовий підрозділ, хоча б рівня взвода, то тут я точно можу сказати, що таких контингентів нема. Що стосується, власне, заяви, так, я думаю, що його і не буде. Не буде Макрон сюди ніякі війська вводити. А от те, що він взагалі підняв таке питання, те, що він озвучив, що таке можливо, це блискучий хід. Я був просто щиро, по-хорошому здивований, що ми, по-перше, взагалі таке почули, по-друге, почули саме від Макрона. Від людини, яка 2 роки тому взагалі дзвонила Путіна і намагалась домовлятися. Але полікувало. Макрон, як не дивно, саме Макрон еволюціонував настільки за ці 2 роки, що виявився першим західним лідером, я маю на увазі дальнього заходу, я не беру там Балтію, наприклад, чи Польщу. Першим західним лідером, який по-справжньому зрозумів, що таке взагалі путінська Росія і як з нею треба розмовляти. Він вперше дав відповідь Путіну в тій грі, в якій до того Путін весь час грав в одні ворота. Це гра надування щік та блеф, погроза прямим зіткненням Росії з НАТО. Справа в тому, що росіяни насправді самі шалено бояться прямого зіткнення з НАТО. Вони чудово знають, що від них лишиться. Власне, при такому зіткненні в них були прецеденти, знаєте, коли в 20-му році в Сирії щось там не поділили башти Кремля і злили вагнерів. По дипломатичному каналу було сказано, що наших там нет. Ну, то їх не стало. Єдиний в 21-му столітті бій між американцями та росіянами тривав біля години. 200 вбитих росіян, жодного вбитого американця. Це технологічна різниця між цими країнами. І росіяни чудово це знають. Вони дуже добре розуміють, що від них лишиться, якщо дійсно почнеться оця велика війна. Але при тому вони весь час цією війною лякають. Тобто вони тим, чого насправді бояться самі, вони цим заляхують Захід. І, на жаль, значна частина Заходу дуже на це ведеться. Вони ведуть, треба віддати належне Путіну. Оцей старий КГБшник, він блискуче вміє тримати покерфейс, те, що називається. Він вміє навіть при дуже поганій грі тримати абсолютно кам'яне обличчя і піднімати ставки. І Захід боїться, і Захід просідає. І отут перший знайшовся лідер, що дуже важливо, лідер ядерної держави. Не важить, що Франція має, здається, там 60, здається, ядерних боєголовок. Тут немає різниці скільки. Тут країни діляться на ті, в кого їх є, і ті, які їх, наприклад, віддали в Росію. Лідер ядерної держави перший прийняв виклик і навпаки сам пішов на підняття ставок. Ви нас весь час лякаєте прямим зіткненням, так ми до нього готові. І більш того, ми не будемо чекати, поки ви вдарите там по Сувалківському коридору. А ми вже якраз розглядаємо, а чи нам самим не поїхати вам на зустріч, не відправити контингент в Україну. І
В Москві просто істерика. От їм вперше відповіли такою мовою, яку вони розуміють і якої вони бояться. Респект Макрону. От, а Білий Дім в цій ситуації, ну давайте ж слухайте, ну будемо відвертими. З одного боку, дуже дякуємо за всю величезну допомогу, яку нам надала адміністрація Байдена. Якби взагалі вона не надала ту допомогу, яку надала, при тому, що не була зобов'язана давати нам нічого. Так от, якби не їхня допомога, не факт, що ми з вами зараз тут в Києві розмовляли. Але при цьому всьому, на жаль, є і друга сторона. Ми з вами весь час бачимо, що стратег із Байдена і його команди ну просто ніяк. От їхня стратегія в цій війні насправді хибна від початку. І на відміну від Макрона, який починав з дуже хибної стратегії, гіршої за Байденову, але далі розвивався, еволюціонував і враховував уроки, таке враження, що оскільки Байдену просто вже самі пам'ятаємо скільки років, от дід в деменції вже не здатний розвиватися. От як вони собі хибну стратегію обрали на самому початку цієї війни, отак вони в ній, як це буде російською, упорствують. От вони далі стоять на, вибачте, абсолютно помилковій стратегії не ескалації конфлікту. І до речі, як на те вже пішло, Байден так ні разу і не сказав словосполучення «перемога України». Ну, вони не працюють на перемогу України. От він весь час вживає словосполучення «не дати Путіну перемогти». Тобто в нього стратегія стримування, а не перемоги над Росією. І, звичайно, виходячи з такої абсолютно хибної стратегії, ясно, що заяви Макрона їх дратують. Логічно. Тому що Макрон повів абсолютно іншого. Макрон почав говорити з Росією от мовою саме ескалації, мовою підвищення ставок, і виявилося, що Росія насправді боїться. А Байден досі живе в оцих шорах, де ключове – це Росію стримати. Ну, що я можу сказати? Ну, такі в нас союзники. Могло і таких не бути.